Привіт, друзі! Це мій YouTube канал і з вами Саша Матвєєв. Підпишись на цей канал, прокоментуй і постав лайк. Тобі це нічого не коштує, а для мене це дуже-дуже багато. Друзі, зараз дуже багато інформації правдивої і неправдивої про ситуацію в Польщі. Буквально вчора я спілкувався з деякими своїми друзями, знайомими, які зараз перебувають в Польщі, працюють в Польщі, поляками, які рекрутерами в різних агенціях праці. Ситуація в різних регіонах, містах по-різному. Але от пусті полички, які ви бачили в попередньому відео, це є правда, але от вони зранку там чи до обіду пусті, після обіду до вечора вони знову наповнені. Тобто це є така тимчасова паніка деяких людей, деяких блогерів, які це знімають і освітлюють. Польща – це є самодостатня країна, яка забезпечує себе на 99% повністю своїми продуктами харчування. І тобто, якщо вона себе законсервує, не дозволить нікому заїжджати на територію Польщі, перестане різні продукти харчування до себе завозити, поляки не вмруть. І все буде з ними добре. Вони будуть далі жити, працювати, харчуватися. Можливо, буде така паніка, яка вона зараз є. Ну, це притаманно людям панікувати. Але страшного нічого не буде. І українці, які є на території Польщі, так само нічого з ними не буде. Ну, хіба що захворіють. Тобто, тьфу, я б хотів, щоб такого не було. Щодо роботи в Польщі. Так само спілкувався з рекрутерами. Так, деякі заклади, заводи, фабрики призупинили замовлення по іноземцях. Тобто вони не зменшили свої обсяги, вони далі працюють в штатному режимі, але просто не беруть, не запрошують до себе вже більше іноземців. Розповідають дуже багато дурниць, що завод закривається, ну це все чутки, що на заводі там невідомо що робиться. Тобто паніка, вона завжди грає на сторону зла. Якщо так можна сказати. Паніка – це не добре. Панікувати не потрібно. От для України це гірше. Бо Україна дуже багато продукції імпортує з Польщі, в тому числі, і з інших країн. І якщо інші країни позакривають свої кордони, ну і Україна, наприклад, в тому числі, то для нас буде гірше, бо ми не можемо покрити повністю всю продуктну лінію, яка потрібна для українця, українським суто товаром. Тобто ми виробляємо продукцію, ми її маємо, ми її споживаємо, але повністю ми не забезпечуємо. Ми багато імпортуємо із-за кордону. Друзі, моя основна порада і основний меседж, який в цьому відео, це не панікувати. Я сподіваюся, що та зараза, коронавірус, швидко мине, і наші країни, і всі інші країни якимсь чином позбудуться її. Тобто вона десь щезне, ми її поборемо і будемо далі працювати, процвітати і жити. Якщо ви плануєте якусь поїздку, якесь турне або відвідання, не знаю, концертів, якщо вони ще десь відбуваються, якихось масових заходів, можливо, вам треба задуматись і уникнути цієї поїздки або цього заходу. Тобто і так багато таких, як футбольні матчі, вони вже відбуваються при пустих трибунах. Різні конференції, концерти, дуже багато відмінених. Самі себе обмежте, і тоді є така велика ймовірність, що ви не захворієте. Тобто школи, садочки вже і так закриті в Польщі. Туди ходити не потрібно, щоб не було великого скупчення дітей. Дайте дітям вітамінчиків, пийте водичку, мийте руки, міряйте температуру, робіть мінімальну профілактику. Не знаєте, зверніться до лікаря, який вам допоможе, підскаже, що треба зробити. І та зараза від нас піде. Тому, друзі, всім здоров'я. З вами Саша Матвєєв, це мій YouTube канал. Лайкай, коментуй, підписуйся.